Заява добровольчого полку особливого призначення Азов. Тікайте або помріть. Ми не дозволимо робити українські землі ані нейтральними, ані окупованими. Не раз нам доводилось спостерігати ворожу техніку і щурів терористів у посадках на так званій нейтральній території. Недолугі компроміси з ворогами, яких наші політики досягли великою дипломатичною майстерністю, призвели лише до подальшої окупації і численних смертей. Хтось домовляється з ворогом і торгується за українську землю. Хтось помирає, дотримуючись мирних домовленостей, але не ми. Ми ті, хто засвоїли численні уроки історії і сьогодення. З московським ворогом жодних домовленостей, жодних компромісів. Іловайськ показав, чого варті угоди і зелені коридори, надані ворогом. Сотень смертей кращих із нас, десятки інших смертельних уроків це підтвердили. Ми тут не задля домовленостей, ми тут, аби звільнити всю територію України. Ми тут для відвоювання миру для всіх українців. Ми тут для знищення усіх ворогів, що вдерлися на святу землю України. Ми тут для повної і остаточної перемоги.